з'явилася зараз гаряча новина, яка з'явилася. Власне, що ми стартували, так, це президент підписав указ і оголосив про звільнення Миколи Лещука з займаної посади командувача повітряних сил. Ну, зараз так народ сприймає, що це Безугла звільнила. Ні, даруйте, це не Безугла. Я тут тут я переконую, що це не Безугла звільнила, але ця ротація, вона певним чином стала, ну, вінцем того, що справді вчора був втрачений F-16. Хоча ось ця дискредитація, я глибоко проти дискредитації і взагалі необхідності того, щоб командувачі типу Лещука виходили і починали сперечатися з Безуглою. Але ну, після втрати F-16 президент ухвалив, як він сказав, таке рішення. Лещука звільнено. Я не знаю навіть, як сформувати запитання. Заслужено? Мені невідомі усі саме обставини цього звільнення, настільки, наскільки це відомо президенту. Тому я думаю, що через деякий час якісь моменти вони також будуть у відкритих джерелах з журналістами оприлюднені. Наскільки це можливо, наскільки це дозволено. Хотілося б, щоб це все було саме так. Ну, ви так дуже коректно насправді підходите до цього питання, але направду у нас, до речі, Микола Лещук один із тих, хто... Ну, чи не єдиний, не ж папа у нас ще залишався командувачем військово-морських сил впродовж тривалого часу і досі залишається. Ну, тобто Лещук як входив в початок повномасштабного вторгнення, так він от до недавнього часу, допоки не сталася втрата першого 16, на жаль, загибель пілота поки не сталася. Олексій Месь, позивний Moonfish. От я сьогодні, даруйте, мене може бути такі дещо помарки з інтернетом, скажімо так, тому що дещо в польових умовах сьогодні поїхав на свою малу батьківщину. Це місто Шепетівка, де, власне, похований Олексій, сьогодні був у нього на могилі. Ми з ним ніколи не були знайомі, хоча з одного міста, як виявилося. Але ось ця, сталася ця історія зі звільненням зараз Олещука. Я кажу, єдиний залишився не ж папа, з тих, з ким проходив війну від самого початку, президент Зеленський. Взагалі, до речі, в воєнних періодах ротації от подібні на посадах командувача, це правильно? Та й чи, зрештою, командувачі мають нести першими відповідальність за от те, що ми будемо далі навіть говорити, там, Покровсько-Турецький напрямок. Чи це є питання командувача, що якісь є питання, от, якби негативні, чи це загалом, якщо треба, варто подивитися на наші збройні сили, що, ну, як знаєте, кажуть, в мене, наприклад, батько військовий, дід військовий були, і 30 років незалежної України в нас військо розвивалося так, як воно розвивалося. І сказати зараз, що це от однозначно вина командувача в якихось там в ефекті виконавця або в неякісних комбригах, наприклад, командує сухопутних військ, я не знаю, наскільки це правильно. От що ви думаєте, міркуєте з цього приводу? У кожного є зона своєї відповідальності, майже у кожного. Наприклад, якщо ми говоримо про головнокомандуюча, він відповідає, ну, фактично за управління військами на вищому рівні по всій зоні бойових дій. Саме це підпадає під його обов'язки. Так само, як і у інших командуючих, є їх ось це поле дії, називаємо його так. Але на цьому полі є велика кількість інших фігур. Це як шахмати. Та ж сама дошка, на якій розставлено усі ці фігури. І хіба може, наприклад, ферзь відповідати за дії пішака? Чи за дії, наприклад, того ж самого візиря? Ні. Не може відповідати ферзь за дії пішака. А пішак, ну, це, наприклад, рівень бригади або рівень батальйону. Називаємо це так. Тобто головнокомандувач повинен буде відповідати за дії батальйону, який не впорався зі своїми бойовими задачами, або не те, щоб не впорався, а взагалі своїми діями підставив інші батальйони. Тобто це відповідь на рівні, а відповідальність на рівні головнокомандувача, я думаю, що ні. Це на рівні командира батальйону або командира бригади. Тут ситуація пов'язана, вперше, не по рівню відповідальності самого командувача повітряними силами Збройних сил України, а з інформаційним контекстом та супроводженням. Супроводженням, наприклад, і вагою цього інформаційного супроводження в контексті втрати F-16. Ми довго їх чекали майже, ну, скажімо так, 2 роки.
після першого запиту, який був відправлений, ну, ви нам зможете F-16 давати, і закінчуючи, коли ми перші їх отримали. Отже, ми їх довго чекали, і було втрачено цей літак. При яких обставинах – інше питання. Але саме цей контекст, мені здається, він був вирішальним в питанні звільнення. Не стільки особиста провина, особиста відповідальність, скільки саме вага цього інформаційного контексту. Ну, тут вже трішки, знаєте, як би, так би мовити сказати, це трішки вже виходить про політику, тому що, як не крути, в нас, хоча військові військовими, але вони все рівно зараз впливають на величезні маси людей, і навіть сам інформаційний ось цей контекст, про який ви кажете, по втраті F-16, це може боляче впливати на українців. Я вже бачу, що серйозна така дизмораль відбулася серед українців, хоча десятки разів говорили, що так, ну, F-16 не стане панацеєю, він не врятує, і рано чи пізно перший F-16 буде втрачений. Те, що ми зараз якби говоримо. А як ви гадаєте, з приводу от їхнього застосування? До речі, вже інформація з приводу призначення нового командувача, ним стане генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Це уже станом на зараз екс-командувач ПВК «Центр», тобто повітряне командування «Центр» з центром у Василькові, де, власне, і приводи Києва базуються, 40-го бригада тактичної авіації, і перші «Петріоти» з'явилися на озброєнні. От генерал-лейтенант Кривоножко тепер очолить повітряні сили.